надихаюча та мотивуюча історія на мільйон. На краю поля стояли Любов і Розлука. Вони милувалися молодою парою. Розлука говорить Любові: «Закладемося, що я їх розлучу». Любов каже у відповідь: «Стривай. Да, я зроблю до них всього один підхід, а потім ти можеш підходити до них скільки захочеш. І тоді побачимо, чи зможеш їх ти розлучити». Розлука погодилась. Любов підійшла до молодої пари, доторкнулася до них, заглянула в їхні очі і побачила, як між ними пробігла іскра. Після того відійшла і каже: «Тепер твоя черга». Розлука відповіла: «Ні, зараз я нічого не можу зробити, зараз їхні серця наповнені любов'ю, розламати їх, я прийду до них пізніше». Минув час. Розлука заглянула в будинок і побачила молоду матір з немовлям і батька. Вона сподівалася, що любов вже минула, і тому з надією переступила поріг їхнього будинку. Але, заглянувши в їхні очі, вона побачила подяку. Тоді вона повернулася і сказала: «Я прийду до них пізніше». Минув час. Розлука знову з'явилась до них, і в будинку голосували діти, з роботи прийшов втомлений чоловік, мати заспокоювала дітей. Розлука сподівалася, що вже тепер вона точно зможе їх розлучити, бо ж прийшов який час, і любов, і подяка вже давно повинні були вивітритися з їхніх сердець. Але заглянувши в їхні очі, вона побачила повагу і розуміння. Любові не може бути занадто. Радіо «Голос надії».